Щонайменше 4 людини загинули в результаті інциденту із суховантажем в Чорному морі біля берегів Туреччини. За версією турецької влади, судно, власником якого є українська компанія, затонуло через погані погодні умови. До складу екіпажу входили, за різними даними, 12 або 13 осіб. На допомогу потерпілим морякам прийшли турецькі рятувальники. В операції були задіяні гелікоптери. Постраждалих доставили у місцеві лікарні. Інцидент трапився у неділю в день в районі Інкуму, провінції Бартин. Майже усі моряки – громадяни України. Потужний землетрус пронісся Індонезією ще у п'ятницю зранку. Епіцентр знаходився у 6 кілометрах на північний схід від міста Мажен на глибині 10 кілометрів. У результаті землетрусу на індонезійському острові Сулавесі щонайменше 35 людей загинули та сотні постраждали. За словами рятувальників, близько 600 людей постраждали внаслідок стихійного лиха. Понад 200 з них мають серйозні травми. Також велика кількість людей опинилася під завалами. Від землетрусу зруйновано десятки будинків, у тому числі дві лікарні та адміністративна будівля офісу губернатора. Близько 2000 людей опинилося без житла. У Китаї в пустелі Такламакан триває будівництво залізниці. Її планують ввести в експлуатацію у червні 2022 року. Проєкт на швидкість руху по ній становитиме 120 км за годину. Будівництво залізниці почалося у кінці 2018-го. Залізниця Хотан-Чарклик проходить через південний район Сіньцзян Уйгурського автономного району на північному заході Китаю. Її протяжність складає 825 км. Наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман, який також є главою ради директорів проєкту «Неом», анонсував план будівництва першого міста майбутнього під назвою «The Line», у якому не буде автомобілів та викидів парникових газів. Будівництво міста почнеться у першому кварталі цього року. Очікується, що місто додасть 48 мільярдів доларів у валовий внутрішній продукт королівства і створить 380 тисяч робочих місць. Загалом планується, що до 2030 року у поселенні буде 1 мільйон жителів. У китайському Харбіні проходить знаменитий фестиваль скульптур зі снігу та льоду. Незважаючи на те, що всі майданчики фестивалю відкриті, масові зібрання заборонені через пандемію коронавірусу. Скульптор Харбіна Хан Жен-кун каже, що відчуває себе щасливим у процесі створення скульптур. Але йому не вистачає святкової атмосфери та суєти. Виставка триватиме доти, доки не розтане сніг.